Всім привіт! В цьому відео поділюся з вами рецептом неймовірно ніжного та смачного рулета тірамісу. Такий рулет подібний на десерт тірамісу. Єдине, що за основу ми будемо брати бісквітний корж, а не печиво савоярді. Чудовий варіант десерту як в будні, так і на свята. А готувати його зовсім не складно. Все розкажу і покажу далі у відео. Для початку заваримо каву для просочення бісквіта. Можна використовувати розчинну каву, заварити в турці, як буду робити це я, або зробити міцну каву в кавомашині. На просочення бісквіта цілком вистачить 100-150 мл кави, і вона обов'язково має бути міцна. Тому я беру 2 чайні ложки цукру та 2 чайні ложки з гіркою меленої зернової кави і заварюю її в турці. Далі залишаємо каву повністю охолонути до кімнатної температури. Для бісквіта візьмемо 5 яєць кімнатної температури категорії С1. Нам потрібно відділити білки від жовтків. Тому одразу підготуємо 2 миски, одну глибоку, іншу поменше, та відділяємо білки в глибоку тарілку. Тут будьте особливо обережними, щоб у білок не потрапило ні краплини жовтка, інакше вони не зіб'ються. Жовтки відкладаємо окремо, їх будемо додавати пізніше. Також обов'язкова умова для пишно збитих білків – це чиста і абсолютно суха миска, без краплі води та жиру. Якщо будете дотримуватись цих правил, у вас завжди білки будуть збиватися на ура і не буде неприємних сюрпризів. Жовтки відставляємо поки в сторону. Також підготуємо 120 г цукру, який одразу змішаємо з пакетиком ванільного цукру. Далі до білків додаємо дрібку солі і збиваємо їх за допомогою міксера до білої пишної піни. Через декілька хвилин збивання має вийти ось така повітряна білкова маса. І тепер починаємо поступово невеликими порціями додавати сюди цукор, продовжуючи збивати. Білки мають збитися до стійких та стабільних піків, адже тільки за рахунок цього наш бісквіт вийде пишним та пористим, так як ми не додаємо сюди розпушувач чи соду. З кожним додаванням цукру поступово збільшуємо оберти міксера, поки не дійдемо до максимальних. Не раджу додавати весь цукор одразу, так як існує ймовірність, що тоді він не розчиниться під час збивання і залишаться його крупинки. Після додавання всього цукру збиваємо до того моменту, поки на поверхні білків почнуть з'являтися чіткі та видимі сліди від вінчиків. По часу весь процес у мене зайняв приблизно хвилин 5. Гарно збиті білки тримаються на вінчику і не опадають. Далі беремо жовтки, які ми залишали, і по одному додаємо їх до збитих білків. Після кожного разу збиваємо міксером на самих мінімальних обертах, щоб не втратити пишності збитих білків. Потрібно лише об'єднати все разом, тому тут довго не збиваємо, буквально по 10-15 секунд після додавання кожного жовтка. Тепер підготуємо 110 г борошна. До нього додаємо 20 г кукурудзяного крохмалю і трохи все змішаємо. Обов'язково просіюємо борошно до яєчної маси. Далі дуже обережно лопаточкою вмішуємо борошно легкими рухами знизу вгору. На цьому етапі стараємось максимально зберегти пишність збитих яєць, але при цьому борошно має повністю вмішатись, щоб не залишилось його грудочок. Також, хто бажає, саме зараз можна ще додати в тісто цедру одного лимона для більш яскравого та насиченого аромату бісквіту. Але тоді ванільний цукор або ванілін ми не додаємо. Одного ароматизатора тут цілком достатньо. Ось таким має вийти тісто. Воно пишне, легке та повітряне, як хмаринка. Далі підготуємо деко, попередньо застеливши його пергаментом чи силіконовим килимком для випічки. Розмір мого дека 35 на 40 см. Пергамент краще обирайте силіконізований, щоб бісквіт легше від нього відділявся.
Викладаємо сюди все тісто з миски та лопаточкою розрівнюємо його по всій поверхні, ніби розтягуючи. Особливу увагу приділяйте краям та кутам, стараючись зробити їх якомога рівнішими. Ну і сам шар тіста має бути рівномірним. Духовка в мене вже розігрівається до 180 градусів, адже бісквітне тісто не любить чекати. Ставимо випікатися при 180 градусах режим верх-низ на 15-20 хвилин до легкого зарум'янення. Бісквітний корж готовий. В моїй духовці він випікався 20 хвилин. Готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною шпажкою по центру. Далі обережно стягуємо бісквіт з дека разом із пергаментом на робочу поверхню. Зверху накриваємо іншим листом пергаменту по розміру нашого бісквіту та решіткою. Перевертаємо догори дном і далі максимально обережно, щоб не пошкодити бісквіт, він просто мега крихкий та ніжний. Знімаємо лист пергаменту, на якому він випікався. В процесі можна притримувати за пергамент чи легенько за сам корж, але не натискати. І головне все робити швидко, щоб бісквіт не встиг охолонути, інакше при скручуванні він може потім ламатись. Швиденько зверху накриваємо рушником і починаємо скручувати бісквітний корж в рулет разом з нижнім листом пергаменту. Це робиться для того, щоб поки бісквіт ще теплий, він прийняв форму, яка нам необхідна. Інакше, коли ви будете намагатись скрутити бісквіт, що вже охолонув, він буде ламатись та кришитись. Хоча він і так досить ніжний і мілких тріщин при скручуванні все одно запобігти важко. Замотуємо все це в рушник і залишаємо охолонути в такому вигляді до кімнатної температури мінімум на 30 хвилин. А поки приготуємо крем. Для нього нам знадобиться 300 г вершкового сиру у ванночках типу Філадельфія або білоцерківський вершковий сир, чи, можливо, інший, який знайдете. Викладаємо його в глибоку тарілку. І так як він сам по собі щільний по консистенції, можна і навіть бажано його трохи збити міксером, буквально секунд 30. Далі всипаємо сюди 70 г цукрової пудри та вливаємо 300 мл обов'язково холодних, мінімум 4 години в холодильнику та жирних вершків для збивання від 30% жирності. Для аромату додаємо ванілін на кінчику чайної ложки. Збиваємо все разом, починаючи з мінімальних обертів міксера і поступово їх збільшуючи. Необхідно, щоб вершки гарно збились до кремової консистенції. На поверхні мають залишатися сліди від вінчиків і крем повинен гарно тримати форму. По часу сам процес збивання в мене зайняв 3 хвилини. Далі, хто бажає прикрашати рулет зверху, частину крему можна відкласти в кондитерський мішок з насадкою або просто в окрему тарілку, якщо кондитерського мішка немає. На прикрашання знадобиться приблизно 250-300 г крему. Його прибираємо поки в холодильник. Каву, якщо заварювали в турці, обов'язково проціджуємо. І поки готували крем, рулет вже встиг охолонути. Розвертаємо його та звільняємо від рушника. Пергамент поки залишаємо. Далі просочуємо охолодженою кавою. Але тут будьте обережними і занадто не заливайте його, адже в результаті бісквіт розмокне і потім важко буде його скрутити. Наступним викладаємо сюди наш крем і розмащуємо по всій поверхні. Шар крему не має бути дуже товстим, інакше при скручуванні рулет вийде занадто грубим і не дуже красивим. Тому краще все ж таки частину крему залишити на прикрашання зверху або робити його менше. Також підготуємо чорний шоколад, приблизно 60 г буде цілком достатньо. Його натираємо на дрібній стороні тертки. Шоколад має бути холодним, щоб легше було його натирати. В іншому випадку він просто почне швидше танути від тепла ваших рук. Посипаємо частину натертого шоколаду зверху на крем. Також замість шоколаду можна використати какао, попередньо просіявши його через дрібне сито, але, на мою думку, шоколад в рази краще.
Частину шоколаду залишаємо на прикрашання рулета. І тепер самий відповідальний момент – скручуємо наш рулет. Зручно брати за нижній лист пергаменту і підтягувати бісквіт, тим самим його закручуючи. Якщо десь він у вас почне тріскатись, особливо на самому початку скручування, не переймайтесь. Як я вже казала, бісквіт надзвичайно ніжний, плюс просочений кавою, тому це нормальне явище. Тепер загортаємо рулет в цей же пергамент, трошки підтягуємо для більшої щільності і далі прибираємо в холодильник для просочення на 2 години. Цього буде цілком достатньо. Через 2 години дістаємо рулет з холодильника і обережно звільняємо його від пергаменту. Тепер залишилось тільки його прикрасити. Можна відсадити крем зверху за допомогою звичайної або фігурної кондитерської насадки. Чи в кого таких атрибутів немає, просто змастити рулет кремом зверху і далі можна зробити хвилясті чи рівні візерунки звичайною виделкою. Наостанок посипаємо натертим шоколадом або какао на ваш вибір. Ось такий рулет тірамісу в мене вийшов. Виглядає досить непогано, навіть по-святковому. Далі залишається зварити ароматну каву або чай, нарізати його та мерщій спробувати. Не скажу, що він на 100% ідентичний десерту тірамісу, але на смак досить схожий і, до речі, дуже смачний та ніжний. Бісквітний корж м'якенький, гарно просочений, а крем, до речі, один із моїх улюблених. Не залишить нікого байдужим. Раджу обов'язково приготувати такий рулет, впевнена, вам він прийдеться до смаку. Залишайте свої відгуки в коментарях, з радістю на них відповім. А кому сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!